Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова і я рада вітати нашого гостя. В студії у нас заступник прокурора Миколаївської області, старший радник юстиції Ігор Валерійович Домущий. Вітаю вас в нашій студії. Як і завжди, говоримо про найактуальніші питання з життя нашої прокуратури, з її роботи. І, Ігоре Валерійовичу, хочу розпочати з нового закону про прокуратуру. Він набув чинності 16.07.2015 року. Чи захищає прокурор відповідно до цього закону інтереси громадян? Тому що там багато таких новітніх технологій, скажімо так, в вашій роботі з'явилося. І от одна з них, от як з цим питанням? По-перше, починаючи 16 липня поточного року, набули чинності зміни до нового закону про прокуратуру. І певним чином трансформовано ті функції, які існували, які ми виконували раніше. Що стосується функції представництва інтересів громадянина і держави в суді, то Верховною Радою України як законодавчим органом звужено коло осіб, чиї інтереси може представляти в суді прокурор. Зокрема, відповідно до статті 23 закону про прокуратуру, яка діє у нас 16 липня поточного року, прокурор здійснює представництво інтересів в суді виключно двох категорій громадян. Це неповнолітні і це недієздатні і обмежено дієздатні особи. Більш того, прокурор має право здійснювати представництво цих категорій осіб лише у випадках, якщо їх законні представники або органи, які за законом мають право захищати їх права, законні інтереси, свободи, не здійснюють або неналежним чином здійснюють захист інтересів такої категорії осіб. Аналогічним чином, якщо повернутися до представництва прокурора в суді інтересів держави, захист цих інтересів прокурор може здійснювати у разі, якщо орган влади місцевого самоврядування, інший суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого відноситься захист інтересів держави, не здійснює належним чином цей захист. І тому в такому випадку прокурор може виступати від імені держави. В частині, що стосується інтересів громадян, виникає логічне питання. Якщо прокурор здійснює представництво двох категорій осіб, то хто ж хто буде захищати інші незахищені верстви населення? Це пенсіонери, інваліди, біженці, ветерани війни, учасники АТО. Відповідно до перехідних положень нового закону України про прокуратуру і відповідно до закону про безоплатну правову допомогу, з 1 липня поточного року на території області діють центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вони створені Міністерством юстиції. І їх завдання безоплатно здійснювати представництво інтересів саме вище зазначених незахищених верст населення. На території Миколаївської області створено три таких центри. Один із них територіально розташований в місті Вознесенську, два інших центри знаходяться в місті Миколаєві. Вони охоплюють всю область, всі райони в області. Більш того, якщо громадяни не в змозі з певних причин звернутися саме до місцевих центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги, вони можуть звернутися до територіального органу юстиції, до територіального управління юстиції з відповідним зверненням про надання їм такого виду безоплатної правової допомоги. Є певні критерії, певний пакет документів, який необхідно надати до центру для отримання допомоги. Функціонує цілодобово, функціонує телефон, за яким громадяни можуть звернутися і отримати безоплатно, знову ж таки, або консультацію, або отримати відповіді на ті питання, які їх цікавлять. Я можу даже можливо назвати. Так, є номер телефону, там гарячої лінії щось. Телефон 0800-213-103, як же я і зазначив, цей телефон, він функціонує цілодобово, і це
єдиний телефон, телефонний номер системи безоплатної правової допомоги. І там, якщо я не помиляюся, якщо зателефонувати на цю лінію, де б ви не були, в якому місті ви б не були, вас переадресують туди, де ви знаходитеся. Тобто, так, якщо ви навіть зателефонували з іншого міста, а щось і допомога потрібна людині, яка, наприклад, ви в Києві, так, а вашому родичу в Миколаєві потрібна допомога, то з цієї гарячої лінії обов'язково вас переадресують саме до Миколаївського цього центру, і там людина обов'язково отримує ту допомогу, яку вона потребує. Правильно? Так, да, за цим телефоном можуть з'єднати з територіальними центрами і надати відповідну консультацію або відповіді на інші питання, які виникнуть. Ну і крім того, користувачі інтернету можуть звернутися і отримати дані на офіційному веб-порталі регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Оскільки, як вже зазначав я раніше, наші повноваження щодо захисту саме категорії громадян на теперішній час, вони значно звужені. У нас є дві категорії громадян, щодо яких ми маємо право здійснювати їх представництво, але за певних умов. Якщо представники цих громадян або інші органи не здійснюють або неналежним чином здійснюють їх захист. Така ситуація склалася у нас на сьогоднішній день. Я ще, знаєте, про що хочу запитати. Це вже по нашій роботі, так, ми стикаємося. І люди, коли був прийнятий оцей закон, так, і коли він тільки обговорювався, що оцей прокурорський нагляд, так, людина у нас, особливо десь в селі або в райцентрі, вона, звикла так, полягатися на те, що якщо щось не вдалося, так, захистити себе там в суді, якщо людина не задоволена тим, наприклад, вироком якимось, так, який був, то вона може звернутися до прокуратури, так, і прокуратура їй допоможе. Якась така, знаєте, певна там остання інстанція справедливості. Ну, було таке, і дуже розповсюджена така думка була. І люди, коли обговорювали цей закон, так, тому що це широко в пресі було представлено, вони, а як же, а що ж ми будемо робити, як же, куди ж там звертатися? Оце і забрало той прокурорський нагляд. Зараз людина, от як ви сказали, так, тільки дві категорії можуть звертатися, інше, оця безоплатна допомога. Все ж таки, от щоб ви заспокоїли, так, ще раз наших телеглядачів, вони не залишаються від такими незахищеними, скажімо так, з боку вашої служби, скажімо так. Тому що люди все ж таки довіряли. Ну, при всіх таких негараздах, скажімо, але все ж таки довіряли і полягалися на те, що їх захистять. З цими змінами вони не будуть більш незахищені, скажімо так? Ну, з нашого боку, як вже і зазначив, визначено тільки дві категорії. Угу. Тільки дві категорії. Це неповнолітні, тобто особи, які не досягли 18-річного віку, і особи, відповідно, щодо яких на підставі судового рішення встановлена їх недієздатність чи обмежена дієздатність. Ну, але все ж таки, давайте так, на прикладі, так, якщо людина звертається, так, і, але все ж таки вона не підлягає, вона не входить до тієї категорії, яку ви повинні захищати однозначно. Що ви робите? Ви переадресуєте кудись це звернення, тому що воно ж не просто не може зависнути чи його у корзину відправити і нічого не зробити. Таке звернення може бути направлено за наявності підстав або, наприклад, до Центру надання безоплатної правової допомоги, або до органів влади, самоврядування, інших державних органів, до компетенції яких відноситься певне порушене питання для розгляду по суті. Так, я ще хочу нагадати номер телефону, за яким ви можете в разі потреби звернутися до гарячої лінії для того, щоб отримати безоплатну правову вторинну допомогу. Ви або ж ваші родичі, це 0800-213-103. І скоро він, цей номер телефону, з'явиться на нашому екрані, і впродовж програми ви можете його записати, тому що це така корисна інформація, і потрібно, щоб вона була під рукою. 0800-213-103. Також хочу нагадати, що є центри надання такої допомоги, два у Миколаєві, один у Вознесенській. Їх адресу ви можете знайти в інтернеті на
офіційному порталі. Так, продовжуємо далі і давайте, знаєте що, перейдемо до таких резонансних подій, тому що зловживання у земельній сфері, от, зокрема, незаконне виділення земельних ділянок, розташованих у мікрорайоні Ліванівців, і маяк той славнозвісний, так, він же ну, не просто на слуху, а обговорюється, я не знаю, порядка, напевне, десь кілька років, так? І так, люди обурюються, люди пишуть, люди телефонують, ми робимо сюжети, працює ваша служба, працює прокуратура, але все ж таки ну, залишаються певні такі наслідки, що конкретно вже, які конкретно є результати саме, ну, давайте по Ліванівцях. Що стосується ситуації навколо земель колишнього військового містечка у мікрорайоні Ліванівці. По-перше, прокуратурою області в квітні поточного року було розпочато кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами Миколаївської міської ради при виділенні земель, як вже я зазначав, колишнього військового містечка у мікрорайоні Ліванівці. Кримінальне провадження було розпочато за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України у зв'язку з незаконним виділенням понад 31 гектара землі, вилученням 31 гектара землі. Наразі досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні триває. В ході розслідування встановлено факти вилучення земель 15 земельних ділянок і з подальшим їх наданням в оренду чи приватну власність громадянам або юридичним особам. На теперішній час прокурором міста пред'явлено до Заводського районного суду 15 позовів. Позови стосуються і ставиться питання скасування незаконних рішень Миколаївської міської ради і повернення цих земель у власність держави. Ці позови на даний час розглядаються судом і крім того, ще наприкінці минулого року органам прокуратури було пред'явлено 16 позовів, те, що стосується незаконного виділення земель у мікрорайоні Ліванівці. З цих позовів 16 позовів, 3 позови на даний час судом вже задоволені, інші перебувають на розгляді суду. Якщо ми візьмемо в цифрах, то загалом шляхом представництва у нас пред'явлено 31 позов до суду, 3 позови задоволені, і інші позови у нас розглядаються судом. Але в рамках кримінального провадження буде досліджена законність вилучення кожної земельної ділянки і відповідно надано правову оцінку цим діям. Питання щодо законності виділення понад 50 земельних ділянок буде вирішено вже в ході розслідування цього кримінального провадження, про яке я сказав раніше. А от цікаво, дивіться, там же ділянки не тільки її виділили, вона стоїть і нічого не відбувається. Так, вона по стану просто собі так, нарізана та ділянка і все. От і в Ліванівців, і на Маяку, там же є ділянки, на яких там будівля є. Люди там жили деякий час. От ну, це просто от як до вас як до спеціаліста таке питання. А чи не буде таких позовів, що ну що потрібно? Вилучили ділянку, так? На ній дім. Дім нормальний з комунікаціями, все там житловий будинок. Що вони повинні з ним зробити? Знести його? Хто цим буде займатися? І чи не буде позовів вже тих людей, які ну так, вони незаконно отримали ці ділянки, але законно на них побудували, вклали гроші. Вони що? Вони будуть ці гроші вимагати від ну, громади, скажімо так, від держави, які повертаються ті ділянки? От просто таке питання цікаве. Так, якщо питання буде стояти про знесення певної нерухомості, то ну, нікого ж туди заселити не можна, да, так? Це можливо це ж приватна було власність. Таки зробити тільки за рішенням суду, і за рішенням суду, яке набуде законної сили. А відшкодування тих витрат, вони можуть їх вимагати, це відшкодування витрат на будівництво? Якщо мова йдеться про незаконне будівництво, про самовільне, про незаконне будівництво, то питання про відшкодування витрат, воно не автоматично не розглядається. Ну, вони ще якось прописку там оформлювали.
Напевно, вони ж не висіли в воздухі. А якщо от, а не оформили, ділянка незаконна, але оформили от цю будівлю, що тоді? Така правова колізія? Ну, до цих питань ми ще не дійшли, ми до них не було такого, пізніше. Так? Да, да. Ага. Але все ж таки, ну, можливо, так припустимо, да? Можливо, це теоретично. Я ж кажу, теоретично можливо розглядати питання в аспекті, якщо одне питання, що землю було отримано у власність незаконно, і ставиться питання про повернення цієї землі у власність держави чи територіальної громади, і друге питання, якщо яким чином здійснилось будівництво. Якщо буде встановлено, що будівництво було здійснено самовільно, відповідно незаконно, то може йти про те, що буде ініційоване питання про знесення цих самовільно побудованих будівель і споруд. Ну, тобто будемо чекати, дійсно цікаво, тому що там жити не можна. А що робити з цією будівлею? Когось заселити туди також не можна. Все ж таки, це якась така певна ситуація, така невпевнена, скажімо так. Але все ж таки, будемо сподіватися, що все буде добре. І продовжуємо про відведення земельних ділянок в межах вже Бузького лиману, а фактично незаконної передачі от мене водної поверхні дзеркала лиману. От розкажіть, будь ласка, що це таке, так, от детальніше, і які це випадки, що до цього відноситься? Останнім часом у засобах масової інформації появлялася інформація про те, що органи прокуратури начебто здійснюють тиск, наприклад, на суб'єктів підприємницької діяльності, на суб'єктів, на підприємства портової інфраструктури. Тобто це, щоб ми розуміли разом з телеглядачами, це ділянка на березі і разом з водою, так? Ну це якась... Як це виглядає, от ви скажіть? Це земельна ділянка, яка фактично є донною поверхні Бузького лиману. Тобто це не берег, а вже туди, в річку, це фактично акваторія Бузького лиману. Фактично акваторія Бузького лиману. Можна почати з декількох цифр і фактів. Органам прокуратури області протягом минулого поточного років було пред'явлено позови до суду про скасування незаконних рішень і, відповідно, повернення власність держави, скажімо так, акваторії Бузького лиману площею понад 400 гектарів і вартістю близько 385 мільйонів гривень. В чому суть цього питання? Фактично, як Миколаївська міська рада, інші органи виділяють землю, яка фактично є акваторією Бузького лиману, тобто фактично є водою. Виділили далі що? Вони користуються їм, і як прокуратура дізналася про те, що це незаконно? Я окремо розкажу, як прокуратура дізналася, про те, як це незаконно. Питання полягає в чому? По-перше, повернемося до прийняття рішень. Так? За законодавством розпорядження про відведення внутрішніми морськими водами, якими є акваторія Бузького лиману, це виключно компетенція Кабінету міністрів України. Тобто місцева влада не могла таке зробити? Місцева влада не може, в силу закону, не може розпоряджатися акваторією Бузького лиману. В зв'язку з цим і наголошуємо на тому, що ми виконуємо свої функції відповідно в першу чергу і до Конституції України, якою на нас покладено функцію представництва інтересів громадянина або держави в суді. По-друге, висловлюємо свою правову позицію, звертаючись з позовом до суду, що ніяким чином не порушує законні права чи інтереси юридичних осіб. І можу сказати, що на даний час державне підприємство «Спеціалізований порт Октябрьськ», державне підприємство «Миколаївський морський торгівельний порт» звернулися до Кабінету міністрів і за розпорядженнями Кабінету міністрів отримали в користування акваторії Бузького лиману. А суб'єкти
господарської діяльності йдуть іншим шляхом. Є вже певна судова практика з цих питань. Задоволено два позови прокурора на даний час. Один з цих позовів прийнято остаточне рішення по одній справі, по одному позову, прийнято остаточне рішення Вищим господарським судом України, яким позовні вимоги прокурора задоволено. І відповідно доведено, що та позиція, яку ми висловлюємо, вона є законною і є обґрунтованою. Є питання, які ми теж досліджуємо на даний момент. Чи сплачуються портові збори за використання акваторії Буського ліману? От, ну, про це, про результати ми вам розкажемо пізніше. Так, в наступній програмі. Да, так. Ще буде. Так. А оце як дізналася? Тому що не користувалася ж не один рік, так? Я розумію, що там працювали люди, все ж таки. От чому прокуратура зацікавилася саме цим питанням? Зацікавилася цим питанням, оскільки в ході проведених перевірок було встановлено, що фактично виділяється не земля, а виділяється фактично акваторія Буського лиману. І на сьогоднішній день це не так важко встановити, враховуючи, ну, так, якщо те, там що якісь є, дії, такі технічні, да, певна земельна ділянка. Ця земельна ділянка має свої межі, має кадастровий номер. В деяких випадках землі виділялись завдяки неправомірним діям державних кадастрових реєстраторів, які незаконно, по суті, реєстрували ці земельні ділянки. Наша позиція виключно будується на тому, що ми захищаємо інтереси держави, не інтереси певних приватних осіб, не інтереси певних юридичних осіб, а виключно інтереси держави. Якщо законодавець передбачив шлях надання в користування акваторії того ж Буського лиману, є законний спосіб, яким можна піти і отримати той же результат. Ми невпинно наближаємось до кінця нашої програми. 4 хвилини залишилось, от по 2 хвилини на 2 наших питання. Це придатність бомбосховищ до використання за призначенням, що в цій царині відбувається. І останнє питання у нас буде, яка ситуація з протидією корупції в Миколаївській області. От по 2 хвилини на кожне. Я спробую відповісти за 2 хвилини. Будь ласка. Я наведу декілька цифр. За інформацією Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, у нас в області знаходиться 1139 споруд цивільного захисту, з них 257 бомбосховищ і 882 протирадіаційних укриття. Як засвідчили перевірки, у режимі готовності або обмеженої готовності у нас знаходиться лише 45% захисних споруд. Загалом, за наслідками роботи на цьому напрямку, органами прокуратури розпочато 19 кримінальних проваджень, пред'явлено 16 позовів, з яких 5 вже на сьогоднішній день задоволено. В основному це позови зобов'язального характеру до органів місцевого самоврядування, до органів влади, і стосуються того, що в силу, як правило, бездіяльності, захисні споруди, вони приведені у непридатний для використання стан. От. У нас робота на цьому напрямку триває, є певні результати, продовжуємо діяти і добиватися того, щоб ці споруди цивільного захисту можливо було використовувати за їх функціональним призначенням. Корупція – актуальна тема. От скільки виявлено злочинів корупційної спрямованості і як успішно ви ведете боротьбу з цим злочином? Корупція – надзвичайно важлива і вкрай актуальна тема на сьогоднішній день. Ми це розуміємо, і робота правоохоронних органів скеровується і саме на досягнення реальних ефективних результатів. В плані адміністративної корупції за перше півріччя поточного року правоохоронними органами складено 51 протокол. Ці протоколи, частина з них розглянута, загалом розглянуто 40 протоколів і розглянуті з притягненням винних осіб до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Хочу зазначити, що з тих 51 протоколу 42 складено органами прокуратури.
От. Що стосується статистики за результатами роботи у сфері протидії кримінальної корупції, органами прокуратури області і правоохоронними органами розпочато в поточному році 50 кримінальних проваджень про корупційні правопорушення. Закінчено і направлено до суду 31 обвинувальний акт. От. Приклади, один з останніх прикладів всім відомий, кримінальне провадження, яке розслідується слідчим відділом прокуратури області відносно керівника районної об'єднаної державної податкової інспекції, який підозрюється у отриманні неправомірної вигоди в сумі 240 тисяч гривень за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. До речі, судом образно відносно нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в сумі 750 тисяч гривень. Досудове розслідування в цьому провадженні на теперішній час триває. Ми розуміємо, що цифри вони не відображають всієї реальної картини, і це явище, яке важко оцінити лише за рахунок тієї статистики, що ми бачимо. Це проблема всього суспільства, з якою необхідно... На жаль, це така вічна проблема, скажімо, там, де існує держава, там існує корупція. Більше, менше, але все ж таки боротися з нею потрібно. Я дякую вам за те, що ви були в нашому ефірі. Приходьте до нас ще з цікавою та корисною інформацією для нас, для наших телеглядачів. Я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь телеканалом Миколаїв. Нагадую, гарячу лінію безоплатної правової вторинної допомоги ви можете нею скористатися, якщо у вас буде така нагода або буде така потреба у вас або у ваших близьких людей. 0800-213-103. У разі потреби користуйтеся цією гарячою лінією. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.